Що має зробити світ, аби зупинити тоталітарний режим Путіна? Поговоримо із Олександром Салантаєм, директором програм практичної політики Інституту політичної освіти. Пане Олександре, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Світ має продовжувати робити те, що почав робити з Україною. Фактично навколо України сформована світова коаліція проти такого рашизму, новітнього фашизму. Тобто росіяни, Путін фактично досягнули в лапках того, що весь світ проти цього повстав. Але воюємо проти цього ми. Тобто весь світ за нас, але воюємо ми. Тобто ми воюємо за весь світ. Ну і світ щодня, щомісяця все більше розуміє, що сили, пропорції абсолютно зрозуміло в чию користь. І тому нам потрібно допомагати. І те, що робить світ, перший пакет санкцій, другий пакет санкцій, третій пакет санкцій, шостий пакет санкцій. Тобто це ж кожен раз про підтримку нас і про послаблення ворога. Це політика, світова політика. І, очевидно, вона повинна продовжитись. Тому що поки що, попри те, що скільки світ зробив, ми дуже вдячні всім, я думаю, все зрозуміло, що всі українці вдячні всьому світу за все, що світ зробив, але, на жаль, цього замало. Хоча зроблено вже дуже багато, але ще потрібна допомога. Пане Олександре, от, власне, щодо світової політики, Зеленський закликав США офіційно назвати Росію країною спонсором тероризму. От, як ви думаєте, що це змінить для України і як вплине цей статус на саму Росію? Бачимо, що є кілька тенденцій у світі. Є країни, які називають Росію країною-терористом. Уже кілька країн це проголосували. Є країни, які визнають, що Росія тут робить геноцид. Теж кілька країн проголосували, остання, здається, Чехія. Є країни, які визнають про те, що взагалі Росію слід ізолювати. Тобто така країна, як імперія, взагалі повинна зникнути, що це розсадник зла і тероризму. Тобто маємо різні юридичні формулювання. Але загалом нам потрібні всі ці формулювання для того, щоб фактично досягнути фінансової, господарської, будь-якої фактично економічної ізоляції Росії. Тому що оце от тероризм, це перевірка фактично будь-якої причетності до Росії на предмет спонсорування і фінансування терористичної діяльності. І будь-які контакти, які відбуватимуться потім з російськими громадянами і з будь-чим, що пов'язано з росіянами, все це буде під прискіпливою увагою. Ну це так само, як було би сказати у світі, ви знаєте, я жив на території, яку контролює ІДІЛ. І на тебе зразу фокус. Що? Зразу фокус уваги. Або, ви знаєте, моя родина або член сім'ї, або якийсь там далекий родич в ІДІЛ. Що? Тобто так має статися з Росією. Колись у світі це була якась фантастика, щоб так сталося з великою державою. Ну, бо 100 років тому в Російській імперії жило понад 10% населення світу. В Радянському Союзі, в радянському, російській, новітній імперії, в радянській жило понад 5% населення світу. Це теж здавалося якась неймовірна фантастика, щоб таку країну визнавати терористичною, та її про це мало йшлося. Станом на сьогодні у всій Російській Федерації проживає 1,5% населення світу. Всього лише 1,5%. При тому лише маленька частинка з них працює назовні. Подорожує, їздить, торгує, якось пов'язана із світом. Більшість замкнута всередині російського простору. Тому насправді у найближчий час перспектива ще все ще відсутня, щоб всі держави у світі визнали Росію країною геноцида, тероризму, розсадника тероризму, країною рашизму і так далі. Поки що. Але в перспективі вже всі почали прораховувати ці цифри, про які я говорю. Тобто ми говоримо про 1,5% населення світу. І з цих 1,5% населення світу менше, ніж кожен десятий. Тобто менше, ніж там 0,15% світу взагалі назовні буває. Тобто перевіряти потім таку кількість людей та й обмежують взагалі їхнє пересування. Тому насправді з точки зору економічної, геополітичної, з політичної, з економічної, з військової, з різноманітної точки зору, цей заклик, який йде від балтійських держав, від української тепер дипломатії, вже від президента, від українського громадянського суспільства, про те, щоб присвоїти Росії всі можливі негативні статуси – країни фашизму, країни рашизму, країни тероризму, країни, яка робить геноцид, і потім почати реформовувати міжнародні світові організації на підставі того, що як там може сидіти, засідати така країна, яка таке витворяє. Це насправді добра дипломатична лінія, її потрібно підтримувати. От ви кажете, що це така майбутня перспектива, а що
Які ще злочини треба зробити Росії, щоб її все-таки визнали країною спонсором тероризму? Ну, ви розумієте, на жаль, те, що ми бачимо як війна, в нашому розумінні, що це масовий тероризм, це потрібно ще доводити. Тобто повинні відбутися суди, повинна відбутися фіксація оцих злочинів, які зараз уже фіксують українські правоохоронні органи за допомогою слідчих різних країн. В Україну ж підтримали, Україну приїхали підтримати і зафіксувати ці злочини, навіть французькі прокурори. Тобто різні правоохоронці різних країн. Потім все це ляже на трибунали, все це буде пофіксовано. І тоді, коли буде розділено, що оце війна, бо війна є війна, Росія закриває очі, що це війна, але це війна. Тобто це є війна, і в рамках війни трапляються такі речі, а в оце от, це порушення всіх міжнародних конвенцій, це порушення всіх міжнародних угод про війну, про правила війни, це просто тероризм, це просто геноцид, це просто рашизм, фашизм, знищення людей, це юридично все буде фіксовано, систематизовано, і в перспективі це може бути використано. Тому що станом на сьогодні світ починає розуміти, але, на жаль, розумієте, як воно виходить з точки зору цивілізованої частини світу, що ну війни ж трапляються у світі, під час війн завжди трапляються біда. І в югославських, і в сирійських, і в африканських конфліктах, і так далі, і так далі. Є окремі військові, які зробили окремі злочини, але ж ми хочемо інше довести. Стоп, стоп, стоп. Окремі військові то окремі військові, але Путін і Кремль зробили так, що вони налаштували всіх своїх військових бути цими фашистами, бути цими рашистами, бути цими злочинцями. Що сенс у чому? У тому, що окрім окремих випадків злочинів, Кремль і Путін налаштували всю Росію, всю свою армію бути терористами і фашистами, винищувати людей, бути антилюдськими, бути тими, проти чого все світове співтовариство боролося під час Другої світової війни. Що Путін і Кремль переступили цю червону лінію. Оце от юридично довести системність цих дій. Оце от попереду. Пане Олександре, от ви вже зазначили, що світ тисне на Росію санкціями. Але от дивіться, з одного боку, країни G7 домовилися посилити тиск на Росію, а з іншого, ми бачимо гальмування процесу запровадження нафтового ембарго. Чи не крок це назад? Це надія і пауза на те, щоб дати можливість Путіну зараз відійти, відпетляти, як то кажуть. Тобто, якимось чином вискочити з цього конфлікту. Станом на сьогодні, завдяки нашим Збройним силам, слава нашим воїнам, слава нашим ЗСУ, слава всім, хто стали на оборону України, від волонтерів до тих, хто на нулі, завдяки цьому є контрнаступ і зупинка наступу на складних ділянках. На частині ділянки є там ще невеличке просування ворогу, але вже стає зрозуміло, що це стратегія відсутня. Це такі тактичні невеликі бої. І це зараз виклик. Що ж робити Кремлю, Путіну вдруге? Тобто вдруге він несе військову поразку в Україні. І вдруге світ, який допомагає цю військову поразку зробити, світ показує разом з Україною про те, що Путін, Кремль, у тебе є, звичайно, шанс на третю спробу. Але вона буде ще болючіша для тебе. Вона буде ще болючіша по санкціях, вона буде ще по армії, по військовій ганьбі, по тому, що друга колись у світі, колись уже тепер друга армія у світі, стане зрозуміло, ну, підручниками будуть в Україні робити, як громити цю армію. І в тебе є можливість відійти, світ це показує, але показує це неформально. Тягне з нафтовим ембарго, робить телефонні дзвінки Путіну, роблять різноманітні сигнали повідомлення. Тобто різним способом показують про те, що сідай за стіл перемовин. У тебе провалилось оточення Донбасу. Забудь про південь. Який Придністровський коридор? Сідай за стіл перемовин. Уже зараз можна дійти до якоїсь згоди. Є ж дві крайності. Є крайність зі сторони Путіна. Кремль же ж взагалі Україна. Яка Україна? Яка держава? Пам'ятаєте початок війни? Вони хочуть нашої повної капітуляції. Але це вже фантастика. Це просто неможливо. До Києва, до Дніпра йому дійти дзузьки. Є українська мета, мрія. Повернути 603 700 квадратних кілометрів. Донецьк, Луганськ, Крим, Ялту, Севастополь, Сімферополь, Бахчисарай. Повернути окуповані території ще до 23-24 числа. А є ж очевидно тоді компроміс. Станом на сьогодні є компроміс. Давайте вернемося до кордонів 23-24 лютого. Тоді, ну, фактично можна, ну, зараз це зробити. І світ це показує. Якщо Путін буде зберігати свою невміняємість, якщо Путін буде зберігати свою неадекватність, далі лупити кулаком по своєму кремлівському довжелезному столі і кричати «Ні, я буду пробувати» і так далі,
світ змушений буде піти далі, піти в підтримці Україні і в нафтовому ембарго. До речі, це буде часткове спочатку, частинами це буде впроваджуватися. І в 7-му, і в 8-му пакеті санкцій, і, звичайно, в допомозі далі Україні зброєю. Чому? Бо наші військові, бо наші захисники показують результат. Пане Олександре, я вам дуже дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Це був Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти.